Ми, вітання, продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про декілька вулиць. Зокрема, розкажемо про найкоротшу вулицю, вулицю без будинків, найвужчу вулицю та найменшу площу. Пішли, прогуляємось. Почнемо із найвужчої вулиці у Львові, назва якої вузька, говорить сама за себе. Шириною вона всього лише 3 метри у найвужчому місті. Розташована вона у Личаківському районі Львова і не змінювала свої назви з 1893 року. Виникла вона на місці земляних валів в 1683 році. Перед Першою світовою війною на цьому місці на залишках валу звели 2 будинки. Перший – це прибутковий будинок у стилі спрощеного неокласицизму та будинок номер 8, який є перпендикулярним у стилі сецесії. Однією з найменших площ у Львові та й в Україні є площа Вічева. Її довжина 24 метри, а ширина 21 метр. Вона розташована між площою Звенигородською, площою Старий Ринок та Данила Галицького. Основні будівлі на цій площі – кам'яниці двотрьохповерхові 19 століття. Разом із тим вона входила до списку найдавніших площ міста, оскільки виникла вона перед брамою монастиря Бенедикток, зведеного у 1596 року. Називалася вона Бенедиктською, і лише після Другої світової війни вона отримала свою сучасну назву. Житловий будинок під номером 1 був збудований у 19 столітті. На ньому є меморіальна таблиця, яка свідчить про те, що у 1876-77 роках тут мешкав Іван Франко. Під номером 2 у північно-східному куті площі розташована брама монастиря Бенедикток. У будинку номер 4 провела остаток життя Юлія Скрушицьких, дружина Маркіяна Шашкевича. Там померла у 1896 року. Вулицю, яку важко знайти і легко загубити, адже на ній немає жодного будинку. Це вулиця Миклухо-Маклая, розташована вона у Личаківському районі Львова. І сполучає вулицю Гуцульську та Лисенка. У різні часи вулиця мала різні назви – Стрілецька бічна, Коротка та Сліпа. А у 1946 році вона отримала свою сучасну назву на честь науковця та мандрівника. Вулиця з найбільшою кількістю назв. Вулиця Архівна продовжує список львівських провулків без жодного з будинків. Але цікавинка її в тому, що вона має велику кількість назв. Всі будинки цієї вулиці приписані до сусідніх вулиць, тому це не заважає ні поштарям, ні мешканцям. З 1993 року вулиця отримала свою сучасну назву Архівна, оскільки пов'язана із обласним архівом. Згодом до переліку назв вулиць додалося Трюфо, Бергмана, Феліні, Чарльза Спенсера Чапліна, Параджанова, Ільєнка та Тарковського. Як
Як можна зрозуміти з табличок, усі імена належать українським і зарубіжним режисерам. Така традиція додавання табличок на фасад пов'язана із проведенням кінофестивалю «Кінолев», який проходив неподалік. Вивчайте історію вулиць разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!